Борці за українську самобутність, шану Героям Небесної Сотні віддали сьогодні в Кропивницькому. У пам'ять про загиблих біля будівлі міської ради школярі та викладачі розвішали 107 паперових янголів. Саме стільки євроактивістів загинули під час подій Революції Гідності. На ветинанках діти написали імена полеглих патріотів, зокрема і свого земляка Віктора Чміленка, який 20 лютого помер на Майдані від кулі снайпера. Учасники акції говорять, у такий спосіб прагнули віддячити Небесні Сотні за їхню звитягу, яка підштовхнула Україну до євроінтеграції та змусила заради цієї мети об'єднатись мільйони українців. Вони нас захищали, вони за нас вийшли взагалі на Майдани, за нас загинули, тому їх дуже важливо пам'ятати. Ще раз українці довели те, що вони за свободу, в принципі, дуже багато можуть зробити і відстояти своє право. Вони відстояли на Майдані нашу свободу в майбутньому, так? Наш з вами рух Європу, наш з вами рух за незалежність нашої держави, тому їм дійсно має бути щира подяка, пошана.